Привіт, наші дорогі друзі! Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні усі закохані відзначають День Святого Валентина. Один одному ми даруємо подарунки, валентинки, квіти та солодощі. І взагалом це свято закоханих відзначають не лише закохані. Полінко, як ти вважаєш взагалі, що це таке День Святого Валентина та як ти його відзначаєш? День Святого Валентина я завжди відзначаю дуже весело, дарую своїм друзям валентинки, такі листівочки у формі сердечок. І взагалом я гадаю, що День Святого Валентина – це таке свято, яке відзначають не тільки закохані, а й друзі, і взагалом люблять це свято всі люди миру. А як ти вважаєш, а чому його називають Днем Святого Валентина? Хто такий Валентин і чому, власне, він став таким от іменним чоловіком у святкуванні цього свята? Чому Валентин? Ну, я гадаю, що Валентин, тому що був такий священник, і він, як я знаю, одружував пари таємничо від капітана. Але ж дізналися про це, і що потрапив, і його присудили на казнь. Дійсно, така трагічна історія кохання. Дійсно, святий Валентин одружував пари, які взагалі кохали один одного. Ну і врешті-решт святий Валентин просто-напросто постраждав за кохання. Така гірка історія дійсно була у давні-давні часи. Ну а взагалі, Поліно, як ти вважаєш, що ж таке кохання? Що за нього всі б'ються, всі страждають? Що ж це таке кохання? Я гадаю, що кохання – це коли не тільки люблять люди один одного, а можуть любити також. Любов може проявлятися по-різному, може закохуватися люди, а можуть просто діти люблять своїх батьків, маму, тата або бабусів, дідусів, братів та сестер. Дійсно так, буває кохання, буває любов. І як ми можемо кохати наших рідних та близьких, так і любити своїх бабусь, дідусів, друзів і дуже багато, і також наших тваринок, ну і будь-кого ми можемо любити та кохати. Ну, власне, як ти гадаєш, а от ще чому люди закохуються? Хтось їх спонукає до кохання чи як? Ну, як я знаю, ходить така легенда про маленьких купідончиків або амурів, як їх називають. А люди можуть закохатися просто так, або за добрі вчинки. Деякі можуть закохатися на вулиці, або просто сподобатися один одному. Або через родину, там, через своїх двоюрідних братів або сестер. Тобто не зовсім обов'язково користуватися цими купідончиками, які, а до речі, купідончики – це маленькі такі хлопчики із крильцями, і які з луком та стрілами стріляють у людей, і вони потім закохуються. Тобто навіть не обов'язково викликати купідончиків, аби у когось закохатися взагалі. Тож, щоб кохання у кожного різне, люди закохуються у будь-яких ситуаціях, обставинах, та й взагалі дуже такі цікаві випадки бувають. До речі, ти чула якісь цікаві випадки, коли люди закохувалися якось у незвичних ситуаціях? Ну, бувало таке, що деякі люди можуть закохатися, наприклад, на весіллі когось, або ж просто у якомусь автомобільному транспорті. Багато різних ситуацій було. І ми навіть не знаємо, коли це кохання до нас прийде. Ну а зараз давайте ж подивимося про цього ж такого передвісника цього кохання, про нашого святого Валентина. Та й взагалі, хто такий був святий Валентин і чому це свято називають його ім'ям? День Святого Валентина відзначають у всьому світі. За традицією, коханим та дорогим друзям дарують квіти, солодощі, іграшки, повітряні кульки.
А особливим атрибутом Дня закоханих є особлива листівка у формі сердечка – валентинка. На валентинках пишуть вірші, зізнання у коханні чи побажаннями любові. Історія цього свята відома ще за часів середньовіччя. За легендами, святий Валентин таємно вінчав закохані пари. У ті далекі й темні часи владний і жорстокий римський імператор Клавдій II вирішив, що чоловік, у якого немає дружини і сім'ї, краще буде битися на полі битви. Таким чином імператор заборонив чоловікам одружуватися, а жінкам і дівчатам виходити заміж за коханих. Валентин був звичайним польовим лікарем і священником, який співчував нещасним закоханим. Тому він потайки від усіх уночі освячував шлюб люблячих чоловіків і жінок. Згодом про такий вчинок святого Валентина дізналася влада. Валентина посадили в темницю та засудили до страти. У в'язниці він познайомився з прекрасною дочкою наглядача – Юлією, і вони закохалися. Священик перед смертю написав коханій дівчині зізнання в почуттях у листівці і підписав її «Твій Валентин». Прочитала листівку Юлія лише після смерті чоловіка, а сама страта сталася 14 лютого 269 року. Така гірка історія святкування Дня Святого Валентина, але ми зараз навіть і не згадуємо того Валентина, який, власне, і започаткував таке свято, таких День коханих і закоханих, власне. А як ти вважаєш, Поліна, які звичаї в інших країнах або взагалі існують саме у цей день? Як я знаю, то День Святого Валентина відзначають у багатьох странах миру. І є такі звичаї, як дарувати один одному валентинки, писати на них вірші своєю рукою або вже, які там є у листівочках у формі сердечок. Або ж можна подарувати дуже гарні квіти, наприклад, троянди. Троянди ніколи не відміняються, і це не може стати якимось таким варіантом, який жодні дівчині або А ще троянди – символ кохання. Так. І тому їх часто дарують не лише на День Святого Валентина, а постійно і на якийсь такий день, або просто навіть без якогось там приводу дарують троянди. Ну, а ще хочу сказати таку цікаву річ, що у Франції, наприклад, на День Святого Валентина дарують коштовності. І, власне, не тільки лише ці листівки валентинки, а й коштовності, цукерки, ну і дуже такі різні смаколики. А, до речі, ти знаєш, хто придумав валентинки? Валентинки? Ні, не знаю, але ось мені дуже буде цікаво дізнатися про це. От валентинки, власне, придумали французи. Отже, ну, як ми вважаємо, що ці французи, вони взагалі, там у них дуже багато історій з коханням, з різними такими звичаями пов'язані. І, власне, валентинки вони також самі і придумали. Ну, а у Данії, наприклад, люди посилають один одному засушені білі квіти. І так звані валентинки прикріплюють до цих квітів, і вони таким чином дарують такі букети із цими ж листівками. А, наприклад, у Америці відзначають День Святого Валентина. За старою доброю традицією вони дарують один одному цукерки. Такі великі пакунки з цукерками, шоколадом і, власне, нам просто святкують таке свято. А в нас, я знаю, що можна подарувати деякі люди, можуть спекти торт у формі серця або ж купити. Це буде дуже приємно. Дійсно, це так. Ну, а які ж іще є цікаві звичаї у святкуванні Дня Святого Валентина, ми дізнаємося за мить. День Святого Валентина, Валентинів день або День закоханих відзначають щорічно, 14 лютого. Широкої популярності в Західній Європі це свято набуло після 15 століття. Але не всі сприймали Валентина як покровителя люблячих сердець. Наприклад, у римсько-католицькій церкві святий Валентин вважається покровителем людей, які страждають на нервові захворювання. У Німеччині також цього дня прийнято згадувати про особистостей із розладами. А тому у цей зимовий день лікарні прикрашають червоними стрічками, а в церквах проводять спеціальне богослужіння. В старовину у Англії та Шотландії на Валентинів день був такий звичай. Молоді юнаки клали до мішечка листівки з іменами дівчат, по черзі діставали папірці, і та дівчина, ім'я якої діставалось хлопцю, ставала на наступний рік його Валентиною, а він – її Валентином. Тобто молоді ставали парою. В Англії існувало повір'я, що перший хлопець, якого зустріне дівчина 14 лютого, повинен
Плен був стати її Валентином, тобто її обранцем. Хотілося дівчині того чи ні, але дівчата знайшли вихід із ситуації. Цього дня вони гуляли із зав'язаними очима. Італійці у День Святого Валентина дарують коханим солодощі. Тому в Італії свято 14 лютого називають «Солодким днем». Оригінальне святкування Дня Святого Валентина відзначають у Японії. Японці споруджують такий невеличкий передмісточок, куди всі бажаючі зізнатися у коханні залазять і вигукують свої власне зізнання або побажання у любові. Найгучнішому саме дарують приз у вигляді солодощів, ну або якихось теж таких цікавих речей. Як ти вважаєш, святкування такого японці, як у Японії святкують День Святого Валентина, тобі сподобалось? Так, сподобалось, бо люди кохають один одного, і я гадаю, що це приємно, коли тобі хтось каже, що тебе кохає. І я б хотіла, щоб в нас така ж була така традиція. Непогано собі. Тож пропонуємо на День Святого Валентина в наступному році у нас будувати великий-великий такий місточок, куди всі будемо залазити дружно і гукати, кричати про кохання або навіть зізнаватися у коханні. Ну і власне про кохання можна говорити дуже чого багато, але у нас за браком часу ми маємо вже з вами закінчувати. Далі, у якості нашої любові до вас, ми вам хочемо запропонувати наш мультик. Ну а ми прощаємося до наступної зустрічі.